Коли пацієнт потребує штучного дихання, кожен лікар робитиме його до останнього. Та як діяти, коли життя людини можна підтримувати лише штучним? Доки продовжувати евтаназію? Та хто має приймати це важливе життєве рішення? Таке питання постає перед лікарями у всьому світі. І воно не єдине. Питання трансплантації органів, питання евтаназії, до якої міри підтримувати людське життя, питання лікування чоловічого чи жіночого безпліддя, методи репродуктивні технології, наприклад, штучне запліднення, питання пренатальної діагностики, преімплантаційної діагностики, питання донесення інформації до пацієнта, наприклад, про онкологічне захворювання, супровід родини і так далі. Отже, я би сказав, це є такі непрості питання, з якими дуже часто стикаються лікарі, але які потребують не лише медичної підготовки, але, сказав би, етичної, моральної, біоетичної. Шукати правильне рішення фахівці повинні разом. І не лише лікарі, а й юристи, священники, біоетики. В Європі та Америці такі питання почали піднімати ще років 30 тому, каже Ігор Бойко. Біоетичні комітети починають створювати і в Україні. Наприклад, народжуються сіамські близнюки. Треба приймати рішення, розділяти їх чи не розділяти. Знаєте, як поступати? Скликається біоетичний комітет, різні фахівці, які обговорюють це питання, і на кінці приймається рішення. Завдання церкви не засуджувати, а допомогти прийняти правильне рішення, кажуть священики. Тільки так можна допомогти людині, не відступаючи від Біблії, і зберегти чисте сумління лікарів. Тому в Українському католицькому університеті у Львові уже третій рік діє сертифікатна програма з біоетики. Людина не просто є набором органів, це є творіння Боже. І якщо в нас є десь ця частинка Бога, отже, ми маємо вміти її пронести і побачити її в комусь. І, власне, десь я вважаю, що та школа знову ж десь дає змогу нам трошечки поміняти наше бачення, трошечки нашу навіть свідомість, щоб в майбутньому могти дійсно підходити до особи як до гідності, гідної особи, дійсно творіння Божого.